26 автобусних маршрутів громадського транспорту розроблені і функціонують в Ужгороді. Я доволена, що возять нас пенсіонерів. Всім задоволена, ніяких зауважень. Перерви великі між маршрутками. Так стан задовільний, працюють нормально. Або частіше, або більше. Не дуже навіть, чисті, тому що навіть сидіння бувають дуже грязні. Навіть страшно іноді сідати в деяких маршрутках. Треба би і поновити маршрутки, тому що старі. Я не задоволена, якщо чесно. По-перше, графік роботи не співпадає просто. 13 серпня 2019 року відбувся конкурс з перевезення пасажирів на 7 міських автобусних маршрутах загального користування. Проте претендентів було тільки 4, а один з них відмовився від участі. Переможців визнано на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради 30 серпня. Наразі в нас є переможці на 3 автобусних маршрутах. Це 18-й маршрут, 20-й і 156-й. 18-й, 20-й – це ті маршрути, які вже обслуговуються комунальним транспортом. І рішенням конкурсного комітету, що сьогодні підтвердило рішення виконкому, договори будуть на комунальний транспорт укладені терміном на 5 років. 35 автобусних зупинок у всіх мікрорайонах Ужгорода. Такий маршрут автобусу номер 24 планують запустити в обласному центрі. Сполучить мікрорайон Дравці аж до БАМу через ЖД-вокзал, автовокзал, новий район і через вулицю Загорську. Є дуже багато скарг з вулиці Загорської, що немає якісного сполучення. Таким чином, одним автобусним маршрутом без пересадок і без подвійної оплати можна буде дістатися у будь-який мікрорайон міста. Я думаю, що то треба було б зробити. Нормально. Сів собі та й все, їдеш до кінця вже. Ідея взагалі непогана, але мені здається, що не всім людям буде підходити, тому що якщо йому, допустимо, треба швидко дібратися до нового району, а він буде робити круг через Коритош, так от для неї то буде дуже довго. З однієї сторони, це хороша ідея, з іншої сторони, є і певні мінуси. На маршрути номер 4, 19, 26, 158, на яких не було претендентів, найближчим часом буде повторно оголошено конкурс. А на новий маршрут номер 24 – на початку жовтня. До Дня Ужгорода всі автобуси будуть курсувати містом. Принаймні, так запевнив очільник відділу транспорту, державних закупівель та зв'язку Ужгородської міськради.